всім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі програма «Тема дня». Про те, що чекає об'єднані територіальні громади Тернопільщини, говоримо сьогодні, адже 8 листопада уряд доручив обласним державним адміністраціям провести роботу з розроблення проєктів змін до перспективних планів формування території громад областей, передбачивши охоплення ними 100% території з урахуванням методики формування спроможних територіальних громад. Як пропонують об'єднати діючі громади, ми в понеділок обговорили з Ігорем Гірчаком, виконавчим директором Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України. Втім, за цей тиждень відбулося багато змін, а саме нарада з представниками ОТГ та сесія Тернопільської обласної ради, де також обговорили нові варіанти перспективного плану. Сьогодні ми запросили до студії начальника управління містобудування та архітектури Тернопільської обласної державної адміністрації Володимира Харченка. Кажемо вам доброго вечора. Добрий вечір. Отож, власне, що змінилося за тиждень? Чи таки залишилися оці два варіанти перспективних планів, які оприлюднили депутати Тернопільської обласної ради? Тому що, власне, про це говорилося вже тиждень чи два, коли розпочала свою роботу міжвідомча регіональна група щодо нового перспективного плану. І, власне, 29 листопада сьогодні у нас на календарі. І саме цей день був початковим дедлайном для того, аби представити ці плани. Чи посунувся цей день дедлайну, чи ця дата змінилася? Ще почекають в уряді, щоб ці плани розробили. Дійсно, так як ви сказали, 29 числа – це час, коли обласна державна адміністрація мала завершити обговорення проекту змін до перспективних планів. На загал хочу сказати наступне перед цим, як аналізувати ситуацію, яка склалася, що перспективний план – це частина великомасштабної реформи місцевого самоврядування і територіальної організації влади, яка передбачає не тільки утворення нових громад і об'єднання місцевого самоврядування на принципі об'єднаних територіальних громад, а ця реформа набагато суттєвіша, і вона передбачає в цілому передачу повноважень на місцях органам місцевого самоврядування, наповнення місцевого самоврядування реальним змістом, шляхом передачі як повноважень, так і реального ресурсу. Тобто до цього часу, починаючи з 2015 року, зусилля були скеровані в першу чергу на те, щоб створити нову територіальну основу, а саме сформувати територіальні громади. І надавалася дуже жвава і активна підтримка як зі сторони держави, так і зі сторони міжнародних донорських організацій для того, щоб сформувати матеріальну базу сформованих громад. Наразі реформа продовжується. Ми переходимо до наступного етапу. Президент чітко сформулював завдання, які були поставлені перед урядом, завершити формування громад, але також паралельно з цим йде трансформація виконавчих структур. Зокрема, з нового року в нас суттєво скорочуються штати районних державних адміністрацій. Це викликано тим, що громади на себе вже взяли частково свої повноваження, які дублюються десь з повноваженнями районних державних адміністрацій, і в перспективі районні державні адміністрації мають взагалі зникнути. А весь комплекс повноважень і послуг, які надавали районні адміністрації, мають перейти на об'єднані територіальні громади. Це суттєво змінює відношення і статус самих ОТГ. Якщо вони працювали фактично до цього часу самі на себе, будучи споживачем державної допомоги, споживачем грантових послуг, то в найближчий час ми передбачаємо, що рівень повноважень і рівень завдань, які стоять перед ними, значно збільшиться, і кожна громада має стати маленьким районом. Виходячи от саме з цих засад, ми і розглядали існуючу мережу об'єднаних територіальних громад, яка в нас сформована на сьогоднішній день, як би вона мала виглядати в перспективі з огляду на таку трансформацію, про яку я вам сказав. Тобто, в будь-якому випадку, в нас вже вся область була покрита громадами в тому перспективному плані, який ухвалювала обласна рада, там, де мало бути їх 59. Тепер нам треба по-іншому їх перемалювати, зробити інший перспективний план. Чому? Адже ми вже мали один перспективний план. Тому що ці громади не справилися з цими повноваженнями, про які ви говорите, що буде невеликим районом. На сьогоднішній день у нас перспективний план покриває майже всю територію області, за виключенням декількох білих плям. Найбільш такий для нас відомий – це Велика Березовиця, це Великі Бірки, це Бордяківці Борщівського району, це Лука Тернопільського району. Це фактично 2% території, які залишилися. Решту дійсно покрито перспективним планом, який передбачає 59 об'єднаних територіальних громад. Настасівська громада у нас діюча, визнана спроможною, але не передбачена перспективним планом. Ну і крім того, у нас іде ще 4 громади 22 грудня на вибори, які також не передбачені перспективним планом, але обласна рада погодила їх до перспективного плану і йде процес
їх, будемо так казати, узаконення і внесення до списку. Значить, той план нам не підходить? Той план чинний на сьогоднішній день. На сьогоднішній день закон про добровільне об'єднання територіальних громад діє. Принцип добровільності діє. І відповідно, якщо якась громада хоче на сьогоднішній день приєднатися, то вона має для цього підстави відповідно до перспективного плану. Але закон про добровільне об'єднання має на сьогоднішній день ще одну особливість. Він не забороняє об'єднуватися будь-яким двом суміжним громадам, незважаючи на те, чи вони є в перспективному плані, чи нема. Ще раз повертаємося, 4 громади 22 грудня йдуть на вибори, а тим не менше вони не є в перспективному плані. Це є спонтанне утворення. І ми зобов'язані були дати висновки на відповідність Конституції, попередивши їх про те, що вони не є в перспективному плані, і що в них є загроза, що вони не отримують відповідну субвенцію з державного бюджету. Іншого закону в нас немає, але варіанти перспективних планів зараз виглядають по-іншому. Давайте ми подивимося на одну та іншу карту. Давайте нам спочатку перший варіант перспективного плану, а потім одразу іншу, щоб ми, якщо глядачі зможуть побачити, ми вже її транслюємо не перший раз, тому що в понеділок, як я зазначала, ми вже цю тему обговорювали. Тобто закон той самий, але по-іншому виглядає перспективний план, який має затвердити хтось, потім проговоримо хто, і вже потім він, можливо, буде дієвим. Тепер підходимо до того, звідки з'явився даний перспективний план. Це є пропозиція, це наше бачення, як можна було би впорядковувати наші об'єднані територіальні громади з огляду на ті завдання, які будуть стояти перед ними завтра. Враховуючи методику формування дієздатних громад, враховуючи досвід функціонування наших територіальних громад, і ми сформулювали це бачення і виклали його на громадське обговорення. При цьому ми весь час наголошували на тому, що це наша пропозиція. І далі, відповідно до методики, ми послідовно рухаємося. Ми провели зустріч спочатку в межах робочої групи міжвідомчої, обговорили. Після того ми зустрілися із головами районних рад, вислухали їхні думки. Нарешті відбулася зустріч з головами об'єднаних територіальних громад, надзвичайно емоційна і жвава. І нарешті відбулася ще сесія обласної ради, яка також сформулювала свої бачення. На цьому робота не припиняється. Ми підемо тепер далі по локально більш, будемо зустрічатися в межах окремих районів, де назбиралося найбільше суперечливих моментів, які необхідно обговорювати. І послідовно будемо рухатися. Що в нас вийде на фіналі, на що ми вийдемо в кінцевому результаті, залежить від того, які пропозиції будуть висловлені, ми їх узагальним, вивчимо і вийдемо на якийсь кінцевий варіант. Тому що щойно бачили перший та другий варіант перспективних планів, які ви розробили, адміністрація. Визнаю, ми розробили. Які ви розробили, скажу, що в першому варіанті має бути 38 громад, а в другому 43 громади. Власне, в першому варіанті немає більше Золотецької, Лопушанської, Зірянської, Сорончаківської, Трибухівської, Новосільської та ряду інших. Також в другому варіанті більше громад залишили, але серед них також немає Заводської. Що, в принципі, ми також в понеділок обговорювали про те, що є громади, які зникли з цих перспективних планів, старого перспективного плану. Одні з них є спроможними, це такі як Заводська громада, і інші є неспроможними, скажімо, Новосільська, де голова сам визнає, що так, ми без допомоги держави не справляємося. Тут які тоді були основні критерії, якщо є громади спроможні і є неспроможні, яких викинули з старого перспективного плану? Ми повернулися взагалі-то до перших варіантів, які ми розробляли, коли дійсно була взята за основу методика формування дієздатних громад і дійсно діяли по принципу логіки. Ну, беремо, до прикладу, Чортків, місто обласного значення. Відкриваємо методику. 20 кілометрів навколо Чорткова – це сфера впливу міста обласного значення. Відповідно, на цій території спочатку мав би Чортків сформувати свою об'єднану територіальну громаду. Далі ми аналізуємо потенційні центри навколо нього, формуються інші. І це була нормальна, цілком логічна. Тобто це критерій один, це територія навколо районного центру. Центру, так. І методика так і каже. Спочатку громади визнаються, центри громад – це міста, районні центри, бувші районні центри. І ми так і робили. Мешканці у 5 тисяч в громаді – це також критерій. Це критерій, але він не визначений жодним. На сьогоднішній день чинними вимогами, а саме методикою, визначено два критерії. Це наявність в громаді
дітей шкільного віку 250, дошкільні 100 і наявні школи 1-3 ступенів. Ну, відповідно, радіуси доступності по 20 кілометрів, як я вам говорив, але це є більш рекомендаційного характеру, вони не завжди витримуються. Все решту, будь-які економічні показники, індекс платоспроможності громад, доходів, це все не враховується, тобто ми це все аналізуємо, але це не є критерій, який є обов'язковим для визначення можливості існування даної громади. Давайте ми все-таки подивимося, що вчора відбувалося на сесії Тернопільської обласної ради, чи туди прийшли представники багатьох громад, які не погоджуються з цими варіантами перспективних планів, які представила наразі адміністрація. До сесійного залу прийшли люди з плакатами. Жителі села Петриків не хочуть приєднуватися до Тернополя. Голова Петриківської сільради Володимир Король розповів, чому вони приїхали. Ми вимагаємо дати нам можливість скористатися своїм конституційним правом про добровільне об'єднання територіальної громади, а саме Острівської громади. І побачите, що цією громадою ще будете гордитися. Є також жителі Трибухівців. Вони не хочуть приєднуватися до Бучацької громади. Про це повідомив голова Трибухівської громади Олег Ковдрин. Наша громада спроможна є, вона визнана спроможною. Так, згідно перспективного плану, який був затверджений Кабінетом міністрів, вона сформована. Ну, я рахую, що громада має право на існування, і так не можна поступати, не порадившись з людьми, прийняти таке рішення, щоб примусово доєднати до Бучацької громади. З дивом ми побачили новий перспективний план формування, проєкт перспективного плану, який зараз найближчим часом буде поданий на Кабмін, і в жодному з варіантів перспективного плану ми не побачили Іванівської ОТГ в складі того плану. І ну, причини, кажуть, різні. Перша причина, що у нас дуже мало населення. Мало, відносно мало, 4 тисячі населення. Хоча, якщо дивитися на показники, зараз Кабмін дав методику ще до роз'яснення. Ми оцінили себе згідно тої методики, ми є громада середньої спроможності. По фінансових показниках навіть наша громада входить в чільну десятку 49 існуючих. Минулого тижня в кожному селі відбулися збори. Я, на жаль, не мав можливості бути всюди присутній з ініціативи мешканців. І ну, результат прогнозований. Практично зараз є вже зібрані підписи. Одна-дві людини є, що хочуть дооб'єднуватися з більшою громадою. Решта всі люди категорично тільки за продовження існування Іванівської громади в такому форматі, як вона зараз є. Тобто люди побачили реально якісь зміни, і напевно, що треба людям дати ще треба шанс 5 років хоча б, чи 4, а потім вже оцінювати спроможність і решта речей. Але ще раз скажу, вперед треба прописати чіткі критерії, чіткі правила, і тоді можна вже. Загалом проти примусового об'єднання громад виступили 12 представників сіл і громад. Депутати обговорювали пропозицію до нового перспективного плану формування громад майже 2 години. Прийняли рішення не допустити внесення до Кабміну проєкту перспективного плану без схвалення облрадою і не порушувати право громад на добровільне об'єднання. Його зачитав голова обласної ради Віктор Овчарук. До цього рішення депутати внесли 2 пропозиції. Тернопільської обласної державної адміністрації звернутися до Кабінету міністрів України із зверненням про неприпустимість ліквідації Тернопільської області. Друге доповнення. В комісії, яка розглядає формування нового перспективного плану, мають бути представники від кожної фракції облради. Його вніс депутат від фракції «Громадянська позиція» Петро Васько. За рішення з поправками проголосували 43 депутати з 48 присутніх. Проти не голосував ніхто. Керівник Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України Ігор Гірчак розповів, чому облдержадміністрація має надати Кабміну новий перспективний план формування громад. На сьогоднішній день перспективному плані, який затверджений Кабінетом міністрів, утворено 59 об'єднаних територіальних громад. Крім того, окремо ще дозатверджено 4 громади, в яких відбудуться вибори 22 грудня. Тобто ми в результаті будемо мати 63 об'єднаних територіальних громад, які включені до перспективного плану формування території громад Тернопільської області. В принципі, цей план все одно не охоплює 100% території області. У нас в плані ще є так звані білі плями. Тобто є частина населених пунктів, які не віднесені до жодної з об'єднаних територіальних громад. І, в принципі, їх потрібно вирішити теж, куди
приєднувати, чи об'єднувати, чи створювати нові громади. Пане Володимире, ну ми от бачимо, так, що багато представників громад, це і голови громад, і просто мешканці, які вчора прийшли на сесію обласної ради, проти, вони називають цей процес примусовим об'єднанням. Якщо ми навіть знову повернемося до цих двох варіантів, це так, в одному варіанті мінус 26, в другому мінус 21 громада. Чому ці громади, які вже є, які ви пропонуєте з кимось об'єднати, можуть і далі, так, чи не бути спроможними, чи не справитися, чи не змогти отримати, перейняти всі функції, які згодом держава на них перекладе? Перше, два слова буквально, як утворювалися громади. На жаль, у нас перспективний план, перший перспективний план, який почав щось прогнозувати, з'явився у 2018 році. Ці громади, які утворилися до цього, основна частина громади, які хаотично утворилися. Це було спонтанне хаотичне утворення, коли спочатку була ініціатива громад, утворення громад, вибори, і після того лише обласна рада їх фіксувала в перспективний план. Тобто ніякого планування утворення громад до 2018 року не було. З величезними зусиллями у 2018 році ми зафіксували існуючий стан і спробували спрогнозувати з урахуванням того, що сталося, як нам завершувати реформу далі. В результаті із 49 діючих громад на сьогоднішній день у нас 21 громада з чисельністю до 5 тисяч. За цим показником ми займаємо 17-ту позицію серед регіонів України. У нас одна з найбільших кількість дрібних громад. Саме дрібні громади за аналізом їхньої діяльності показують найслабші результати. І саме дрібні громади з'їдають найбільше видатки на утримання апарату. В деяких громадах, серед, до речі, тих, котрих ми бачили, які виступали, що в них все добре і що в них благополучно розвиваються громади, у деяких громадах малочисельних видатки на утримання апарату складають понад 60% власних доходів. Це при тому, що громади ще не взяли на себе повного спектру і повного об'єму тих повноважень, які вони мають виконувати. Якщо вони візьмуть питання соціального захисту і всі решту візьмуть від адміністрації, штат потрібно ще розширювати. Відповідно, ми просто наплодимо апарат чиновників, який буде значно більший від апарату районної державної адміністрації. Це не адміністративна реформа і це не той результат, для якого була передбачена реформа місцевого самоврядування. От саме виходячи з цього, ми розробили пропозиції оптимізації мережі об'єднаних територіальних громад. Це лише пропозиції. Далі – добровільність, роз'яснювальна робота і врешті-решт життя підкаже. Але це буде документ, який буде вже не на перспективу визначати правила гри для кожного. Скажіть, що зміниться для тих людей, все-таки які громади будуть укрупнюватися, і якщо діюча громада вже війде в іншу громаду, чи це буде великий дискомфорт для жителів? Який ваш основний аргумент? Так буде для людей, до яких ви поїдете переконувати? Безперечно, що громади, які попрацювали в умовах з 15-го року, в умовах тепличних, відносно тепличних, за активної підтримки держави, я ще раз повторюю, і міжнародних донорських організацій, отримали суттєвий ресурс і зуміли реалізувати сотні проєктів, то, звичайно, що складно і болюче зараз думати про те, що необхідно буде об'єднуватись і з кимось ділити цю певну свободу. Але необхідно в кінцевому випадку думати про те, що будь-яка реформа має кінцевий результат – це покращення життя кожного громадянина. І тому десь необхідно переступати через свої власні амбіції, бачення і свої власні потреби, і думати трошки ширше, і думати про… Це ми говоримо про голів, так? Про голів, так. Голів, апарат, так. Якщо ми говоримо про простого мешканця, якщо йому тепер, скажімо, Заводське десь близько перейтися до сільради і таке інше, то тепер треба їхати до Чорткова. Оце основна… Але Заводське – це околиця Чорткова, по великому рахунку. Ну, тобто, якщо ми говоримо про те, що, чи відчує звичайний мешканець, що його громада і центр громади не в одному місці, а в іншому тепер, то це лише транспортні витрати чи якісь так, ще питання логістики, належної організації. Безперечно, що на певний період це створить певний дискомфорт щодо упорядкування, але мені здається, що той кризовий період формування громад, він був набагато сильніший, коли вони перший раз утворювалися там, в 15-му, 16-му, 17-му чи 18-х роках. От, є певний досвід, і я вважаю, що це не є настільки критично. Головне, щоб було розуміння того, що це об'єднання йде на користь всім.
Вчора обласна рада прийняла звернення, так, і висловила свою чітку позицію про те, щоб не вносити зміни до перспективного плану без погодження Тернопільської обласної ради. Яка тут роль в цьому процесі зараз обласної ради, депутатів обласної ради, і який тепер кінцевий є термін, коли ви повинні подати ці документи нового перспективного плану, хто і коли має його затверджувати, щоб вже громади розуміли міжбюджетні відносини, формувати бюджет, це вже кінець року. Якщо говорити як чиновник, значить, невиконання доручення Кабінету міністрів, ми вже частину цього доручення виконали, і на розгляд Кабінету міністрів направлено одне подання щодо внесення до перспективного плану, стосується Нараївської громади. Зараз на підході ще одне подання, яке стосується ще трьох громад, і там також є внесення змін до перспективного плану, в тому числі і покриття тих білих плям, які залишилися в перспективному плані. Формально ми виконуємо доручення. Але з іншої сторони, маючи таку нагоду, ми, звичайно, хотіли зробити трошки ширшу роботу і оновити план в цілому. Тепер щодо обласної ради. Обласна рада на сьогоднішній день відповідно до закону погоджує спочатку зміни до перспективного плану, і лише після того вони направляються на затвердження до Кабінету міністрів. На сесії було оголошено, ні для кого не секрет, що в Верховної Ради у першому читанні прийнято за основу поправки до закону про добровільне об'єднання територіальних громад, які передбачають виключення обласної ради з процесу погодження, а також вводиться норма, що нові громади утворюються виключно на базі перспективного плану. Тобто ситуації такої, яка склалася з чотирма громадами, які йдуть на вибори. Але вони вже підуть на вибори. Вибори відбудуться. Закон не має зворотній сили, ці громади безперечно підуть. І ми зробимо для того все, щоб вони отримали субвенцію в наступному році. Це їхнє виявлення. Але всі наступні, у нас сьогодні, наприклад, у мене була делегація з інших, з Бучицького району, які хочуть утворити нову громаду. Вже пізно. А якщо до того часу, поки вони подають документи, будуть внесені зміни до закону, їм ми вже матимемо законну підставу відмовити і сказати: вибачте, але закон не дозволяє спонтанне утворення, так зване вільне об'єднання. Все-таки ви кажете, що не буде жодного примусового об'єднання, але певні документи ви вже до Кабміну відправили з тими баченнями об'єднання, які ви прописали. Чи ще ні? Чи це ми відправили до Кабінету міністрів тільки ті зміни до перспективного плану, які були погоджені обласною радою двома різними рішеннями. Одне було попереднє рішення, стосувалось Нараївської громади, переходами з одної громади в іншу. А друге подання на Кабінет міністрів стосуватиметься трьох решту громад, які йдуть на вибори, а також деякі переходи з одної громади в іншу. Тобто цей варіант, про який ми говоримо, про суттєве скорочення, так, або 43, або 38 громад, він до котрого числа має бути направлений? Скільки у вас є часу, щоб так переконати голів і людей об'єднуватися? Перше, нам ніхто не ставив завдання, скільки громад має бути в Тернопільській області. Тобто це зовсім не кінцеві результати, абсолютно, ще буде інший зовсім варіант. Кінцевий варіант буде визначений за результатами аналізу всіх пропозицій, вислухання позицій кожної громади, врахування і обговорення. Я не виключаю, що ми будемо збиратися ще один раз, можливо, навіть в складі міжвідомчої робочої групи, обговоримо. І ви припускаєте, що їх може бути набагато більше, ніж в цих двох варіантах? Безперечно. Я думаю, що дійсно їх буде більше, ніж більше. Ми поставили програму максимум, тому що в 2015 році ми розробили перший перспективний план, який передбачав 25 об'єднаних територіальних громад. Потім було їх стало 36, і потім кількість збільшилась і збільшилась. Тепер ми знову поставили максимальну планку, наше бачення, як би воно мало бути з нашої точки зору чиновника і методики. А решту це вже слухаємо реакцію від громад, їхнє бачення, їхню реакцію на дану пропозицію. І будемо шукати компроміс. Тобто кінцевої дати немає, ви будете їздити, переконувати, так, і вже коли буде сформований той погоджений зі всіма головами і людьми останній перспективний план, його проект, тоді ви направите до Кабміну, і вже так далі вони будуть затверджувати чи без обласної ради. Так. Подивимося, як буде рухатися друге читання законопроекту, про який ми говорили. Я вам дякую, що ви прийшли, дякую, що погодилися взяти участь у нашій програмі. Це була програма «Тема дня». Ми говорили про те, як будуть далі виглядати об'єднані територіальні громади Тернопільщини. Не запевнили про те, що примусового об'єднання не буде, все таке добровільно, і будемо говорити про те, яким чином оптимально укрупнити та провести до оптимізованого і найкращого варіанту нашу Тернопільську область щодо об'єднання громад. Зустрінемося наступного тижня. Бажаю вам гарних вихідних і на все добре.